Володимир Лиманець потроху оговтується від тяжкої травми. Молодшого сержанта ВДВ врятували товариші-курсанти. Закрита черепно-мізкова травма і перелом основи черепа. Втратив свідомість, я прийшов до тями аж під ранок, мої бійці мене підняли. Я відчув, що я просто не відчуваю ніг, ні рук, ні ніг, я сам пересуватися не міг. На лікарняному ліжку майбутній десантник опиняється у розквіті сил у 35 років. І не через бойові дії. До них він готувався. Військового госпіталізували до лікарні ось із цього навчального центру ВДВ у Житомирі. Тут він прослужив на контракті усього 2 місяці і готувався стати артилеристом. Майбутній артилерист потрапив до лікарні після темної. Старші за званням служиві діди побили Володимира через помсту. Він був побитий військовослужбовцями навчального центру, постійного складу. Я забороняв спілкуватися з особовим складом в нетверезому стані, забороняв нецензурну лексику, забороняв людям некоректно висловлюватись до бійців, які завтра підуть на фронт, і не заслуговують вони на те, щоб до них відносились некоректно. Ми тут готуємося до війни, а от таких дурниць я передбачити не можу. У мене в голові таке не вкладається. Серед п'яних дідів, які били його вночі, Володимир впізнав сержанта-інструктора, якого позбавили премії через скарги курсанта. Я помчуся і наносить удар мені бітою по голові. От таким чином відбулося, все банально і просто. Мені було нанесено в першу чергу удар в голову, а потім вже різними руками, ногами, от таким чином. Керівництво військової частини твердить, напередодні інциденту Володимир 2 доби провів у самоволці. До навчального центру його повернули примусово, а тієї ночі наказали спати не з усіма у казармі, а в окремій кімнаті. Військові, на яких вказує Володимир, все заперечують. На сьогоднішній момент жоден з них своєї вини не визнав, і вони категорично запевняють, що цього не було. У інциденті розбирається військова прокуратура. Якщо слідство доведе, що Володимира справді побили інструктори, їм загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі. На даний час проводиться досудове розслідування, призначені експертизи, судово-медична, медико-криміналістична. Та встановлюються обставини та свідки даної події. Побитий наполягає на відкритому розслідуванні, а після одужання обіцяє продовжити службу у ВДВ. Перш ніж стати контрактником, Володимир пройшов гарячі точки України у складі батальйону «Айдар», мав контузію. Та чи візьмуть бійця на службу після такої травми, вирішуватиме військово-лікарська комісія. Я вважаю, що люди, які захищають нашу Україну, вони мають право на повагу, на гідне відношення від керівництва, від обслуговуючого персоналу центру, бо це всього-навсього обслуговуючий персонал. А еліта нашої армії – це ті війська, які воюють.